У Чеків та Куцрук минулої доби знов обстрілювали російські війська. Поранених та загиблих немає. 10 міношукачів для Збройних сил України за 2 місяці виготовив майстер з Миколаївщини. Його пристрої вже використовують для пошуку вибухівки. Джерело світла та тепла. В Миколаєві волонтери виготовляють для військових окопні свічки. Протягом доби від 27 листопада з 9:10 ворог обстрілював акваторію Чаківської громади Миколаївського району. Поранених немає. Також цього дня орієнтовно о 9:40 росіяни застосовували артилерію для обстрілу берегової лінії Куцрукської громади. Постраждалих там руйнувань немає. В усіх інших районах області ситуація залишалася спокійною. Для підтримки бізнесу на території Миколаївської області, окрім деокупованих населених пунктів, зміниться тривалість комендантської години. Вона починатиметься опівночі і закінчуватиметься о 5:00 ранку. Про це у своєму відеозверненні розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Також, за словами Кіма, будуть зняті обмеження щодо продажу алкоголю. Це не стосуватиметься військових та силовиків. В планах і розблокування площі та збільшення пунктів незламності. Віталій Кім закликає представників бізнесу також робити в своїх приміщеннях подібні точки. Через похолодання в нас збільшили витрати електрики. Будемо відключати по планам, які доводить Укренерго, Обленерго. Вибачте, але це необхідно. При цьому потужність зростає і цих відключень буде менше. До того часу, я сподіваюся, подовше, як росіяни знову будуть по нам бити. Тобто ситуація в нас під контролем. Ще ми розгортаємо пізніше скажу, щоб не палити точку. Розгортаємо точки, які можуть зупинятися волонтери чи люди, які не встигли там з Херсону виїхати через те, що в Миколаєві зараз нема вільних місць по розбомбленні в нас готелі. Тобто ми готуємо зараз точку, де можна буде залишитися, якщо у вас в дорозі ніч застала в Миколаєві. Тобто в нас нема, але ми зараз розгорнемо найближчим часом. Працюємо, запасайтеся водою, запасайтеся батарейками. Складна зима, але ми переможемо. Збройні сили Російської Федерації, ймовірно, не планують утримувати під контролем Кінбурнську косу в Миколаївській області, про що свідчить відсутність російських фортифікаційних укріплень на території півострова. Такі дані надає Американський інститут вивчення війни. Аналітики інституту склали мапу місць розташування укріплень, які російські війська будують або вже збудували станом на 28 листопада на тимчасово окупованих територіях. За інформацією аналітиків, на території Кінбурнської коси оборонні конструкції побудовані лише на ділянці, що відділяє півостров від материкової частини Херсонської області. Тим часом військова операція на Кінбурнській косі триває. Про це в ефірі телемарафону розповіла речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Робота складна, адже заважають специфічні погодні умови, шторми та вітер. Ускладнює звільнення території і географічні особливості півострова. Деокупований Кінбурн дозволить додати миколаївські порти до транспортування зерна. Це от резистор, компонент, який встановлюється для роботи. Это еще не самый маленький, это 0402, есть 0201, в два раза меньше. Ну вот, работаем так вот, просто берем пастой, набиваем, вот так вот. То есть это паяльная паста, и устанавливаем, например, резистор. Наступний етап – вплив високої температури. От нанесена паста з предподогревом і зверху греється феном паста. Ось так от вона починає. Ось так запаюється раз компоненти. Тобто, от, наприклад, два резистори стоять. Зараз вони запаяються. Ось так от. Раз, все, вони запаялись. Таким чином готується головне – плата металошукача. На одній такій – близько 300 точок пайки. Ця плата вставляється от сюди от в блок. Це, можна сказати, мозок металоискателя. Він показує, який метал, ну і все остальное. І від нього вже йде катушка, сама поискова катушка. С помощью нее тут идет медная обмотка, с помощью нее определяется металл на находе. Глибина пошуку таким металошукачем залежить від розміру предмета під землею. Якщо великий млин, то дістає на метр, говорить Максим.
Прилад працює автономно до 35 годин. Вага 1 кілограм 200 грамів. Робота кропітка та займає багато часу. Кожен компонент розставити, потім запіч, потім осмотреть через мікроскоп, потім отмить плату, прошити її, перевірити. Ну, це все времени. Закупка компонентів, а зараз проблеми, знайти тяжело їх. Максим розповідає, спілкувався із військовими, які користуються його приладами. Вони задоволені якістю. На цьому відео робота сапера із псевдобобрик. Підрозділ чоловіка працює на Херсонському напрямку. Використовують міношукачі, виготовлені волонтером. Результати – боєприпаси різних калібрів та вибухонебезпечні сувеніри різного призначення. Залишають їх в абсолютно різних місцях, говорить сапер. Найнеочікуваніші місця – це буксоті, це бліндажі. В посадках дуже багато замінованого. Якщо вони мінують, то мінують дуже плотно. Якщо є одна міна, значить є їх 10-20 на тому же участку. При сигналі металошукача сапер починає працювати обережніше, говорить Бобрик. Під час роботи бувають форс-мажори. Ламаються, шкодяться, тому що є розтяжки, є міни, як ПФМ-1 або 1С. Вони дуже маленькі, і 1С – це з самоліквідатором. Я буду йти, як в мене це трапилося, самоліквідатор працював якраз в той самий момент, коли я був біля неї. І катушка моя зіпсувалась. Ну, слава Богу, я залишився живий і неушкоджений, тому що там могла б бути моя нога. Міношукач Бобрика полагодить Максим. Чоловік говорить, волонтери також зацікавлені в якнайшвидшому розмінуванні деокупованих територій. Швидше розмінувати територію, щоб швидко поїхати в Херсон, Снігирьовку і різні села. Тобто, щоб ми могли гуманітарку туди возити. Ну, щоб швидше це все освободити від нечисті. Робити металошукачі Максим почав ще до повномасштабного вторгнення. Тоді це було його хобі. Разом із друзями займався пошуками старовини. А бувало, що знаходили боєприпаси часів минулих війн. Много боєприпасів знаходили, а так ми старались не по війні ходити, а по антиці. Там, тобто є римські монети, є царські монети, от, по царизму і по антиці. Так, да, у мене навіть, кстати, з собою десь лежить. Я, кстати, по ней отстраивал. Ну вот, 2 копейки 820 года. Міношукачі Максим планує робити, доки є на це запит від військових. Прилади для саперів почав виготовляти 2 місяці тому. Вже зроблено 10 штук. Сил? Ну от можу підключити помічника, то можемо... Якщо там скажуть, що ребятам дуже треба, то... Ночі ще є. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. У нас вже була 3000-на свічечка. Ого. Ще гарно така, да? Це вітаю. Це хтось приніс. Ну, з свічками приніс, і то ми її відклали. Думаю, буде 3000, ми її вставимо сюди. Розмітка, нарізка картону. В чайнику плавиться парафін. Поки одна жінка нарізає смуги з гофрованого картону, Ольга на імпровізованому станку скручує кілька смужок паперу в єдиного равлика. В звичайну консервну бляшанку вміщується близько 2,5 метрів такого скрученого картону. Вкладається він сотами догори. Пізніше їх залють парафіном. Перед заливкою у свічку вставлять декілька гнітів. Бажано, мабуть, краще на свіжому повітрі, але на дворі дуже холодно. Ну, якби площа складу нам дозволяє це робити. Ну, якби час горіння свічечок, це десь близько 3 годин горить. Така від горошку, від квасольки, від кукурузки 4-4,5 години. Головне, я ж кажу, саме головне в цьому – це правильної температури парафін. Він має бути, ну, майже кипяток, бо коли він не дуже гарячий, він дотікає там і застиває, і тобто неефективно буде. Інколи парафін змішують з віском, але останнього має бути не більше 30%, інакше від свічки буде більше кіптяви та менше корисної дії, розповідають волонтерки. Окрім окопних свічок, тут виготовляють і інші вироби. Також робимо розпалювачі для багаття, це геть проста технологія, ріжеться картон, але саме п'ятишаровий, щоб він був товщий, сотів більше і заливається. Не заливається, а у нас пінцетик є, ми пінцетик. Парафін і розкладається, ось можете побачити, розкладається, сушиться
отакий картон, кусочок картона ми кисували, він горить 4-4,5 хвилини. Картон, парафін, бляшанки та робочі руки – це все, що необхідно для виготовлення таких свічок. Оскільки парафін добре тримає тепло, ці свічки не лише світять, а й гріють. Якщо трохи помудрувати, то можна закип'ятити воду або розігріти якусь їжу, каже Ольга. Коли є всі компоненти, виготовлення однієї свічки займає менше 10 хвилин. Найдорожчою складовою є парафін. Зараз 1 кілограм коштує 140 гривень. Допомагає матеріалами для виробництва свічок Олена. Дівчина каже, що випадково стала однією з ланок цього виробництва. Попросивши в соціальних мережах вітати її з днем народження не подарунками, а донатами на парафін. З того моменту налагодився безперервний процес постачання матеріалів, зокрема і консервних бляшанок. Я не очікувала такого ефекту, але наші люди, вони неймовірні. І першого ж разу ми назбирали на 100 кілограмів парафіну. А потім, без дня народження, цей, так би мовити, подвиг, ми повторили. У нас багато друзів, які готові допомагати будь-якими ресурсами. І ми закидуємо збори на Фейсбуці, такий кліч, що ми збираємо баночки, будь ласка, їжте консерви з гуманітарки, годуйте котів і допомагайте хлопцям на фронті. За підрахунками Ольги Колеснік, з 50 кілограмів парафіну можна зробити близько 280 свічок, а це понад 800 годин горіння. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Так триває звичайний день у вагонно-ремонтній майстерні Миколаєва. Майстри працюють із трамваєм зразка КТМ-5, який має стати першим в місті таким транспортом з частково заниженою підлогою. Над його модернізацією кожен день по 8 годин трудяться 8 людей – 2 електрики, 3 зварювальники, 2 слюсарі та майстер виробництва, каже заступник начальника майстерні Володимир Стефанник. Переробки по кузову – це занижена задня частина, там буде пандус, який буде механічно видвигатися, не електрично, не гідравлічно. Буде ремінь безпеки, буде крісло для супроводжуючого, якщо такий є, і стінка безпечності. Вже встановили нові двері італійського виробництва. Очікуємо на наступному тижні отримати комплект скла на цей вагон. У нас є вже повний комплект обшивки зовні та всередині вагону. Він буде обшитий не металом, а алюмопластом. Це матеріал, який більш легший, який більш рівний. Загальна вартість робіт поки невідома. Розміри вагона стандартні, довжина 15 метрів, ширина 2,5 метри, посадочних місць 30. Над перетворенням трамваю почали працювати ще минулого року. Повномасштабна війна призупинила роботу, каже Юрій Сметана. Якщо все вийде і він буде нормально працювати, ми підемо далі. В нас є ідея вже створити, щоб була не тільки задня частина занижена, а й середня. Він буде курсувати по всім маршрутам міста Миколаєва. На один день – один рейс. Графік та маршрут руху можна буде відслідковувати в онлайн-режимі, каже директор «Миколаївелектротранс». Ціна квитка на проїзд буде такою ж, як і в інших трамваях. Модернізований транспорт планують презентувати містянам на початку 2023 року. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.